вчора, у неділю, 21 липня, передвиборчі перегони до Верховної Ради добігли кінця. За даними ЦВК, середня явка на 9 запорізьких округах на момент закриття виборчих дільниць у 20:00 становила майже 51%. По округах вона коливалася від 48,35%, це було в окрузі номер 80 із центром Мелітополі, до 53,18% в окрузі номер 78 із центром Бердянську. Про результати виборчого процесу, а також про важливі для майбутнього нашої країни питання, ми говоритимемо сьогодні в прямому ефірі програми «Тема дня». Добрий вечір. У студії працює Наталя Зворигіна. Із сурдоперекладом нам допомагає пані Галина Воротнікова. Додам, що наша програма «Тема дня» повертається на свої позиції в ефірній сітці. Тож від сьогодні дивіться нас на UA Суспільному Запоріжжя, а також на нашому сайті і на нашій сторінці у Facebook. Щодня початок о 19:20. Нагадаю, що весь цей час, допоки тривали виборчі перегони, наш суспільний мовник був разом із вами, із своєю програмою «Виборчий округ. Співбесіда». Тішимося, що ми допомогли вам зробити усвідомлений і відповідальний вибір. Сьогодні ми підбиваємо підсумки цієї роботи і запросили до студії всіх тих, хто зробив свій внесок у цю роботу. Сьогодні у нас багатолюдно. Я хочу представити вам наших гостей. В першу чергу пані Наталю Андрієву. Це продюсерка Запорізької філії ПАТ НСТУ і безмінна ведуча програми «Виборчий округ. Співбесіда». Добрий день, пані Наталю. Доброго вечора. Дякую за запрошення. Також я хочу представити вам наших експертів. Ви вже з ними знайомі, але все ж таки пані Олеся Лапікова. Це комунікаційна координаторка Всеукраїнської громадської організації «Інститут Республіка». Добрий вечір. Щиро вітаю. Пан Костянтин Денисов, кандидат економічних наук, викладач Запорізького національного університету. Добрий вечір. Доброго вечора. І пан Роман П'ятигорець, це керівник Запорізького обласного осередку Комітету виборців України. Добрий вечір, пан Роман. І перш ніж ми почнемо нашу розмову, давайте ознайомимо наших телеглядачів із підсумками, які підбив національний екзит-пол вчора станом на 20 годину вечора. Я нагадаю, що національний екзит-пол проводила консорціум, в який входять фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології КМІС та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Зараз ми бачимо результати екзит-полу в цілому по Україні. Представлені тут топ-10 політичних сил, які набрали найбільшу кількість голосів. І ми бачимо, що політична партія «Слуга народу» – це 44,2%. Опозиційний блок, опозиційна платформа «За життя» – 11,4%. «Європейська солідарність» – 8,8%, «Батьківщина» – 7,4%, «Партія «Голос» – 6,5%, «Сила і честь» – 4,3%. І я пропоную ще ознайомитися, як наші регіони України проголосували. Західний регіон, нагадаю, що це Закарпатська, Волинська, Рівненська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області. Центральний регіон – Житомирська, Вінницька, Кіровоградська, Черкаська, Полтавська, Сумська, Чернігівська, Київська області і місто Київ. Південний регіон, до речі, саме Запорізька область, входить у південний регіон. Він також включає Одеську, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську області і Східний регіон – Харківська область, Донецька і Луганська області, території яких підконтрольні Україні. І ось ми з вами бачимо, що партія «Слуга народу», яка в цілому набрала 44,2%, на Заході вона взяла 39,2%, у Центрі – 45,5%, в Південь дав найбільшу кількість, зокрема і Запорізька область – 54,1%.
відсотки, Схід – 37,7%. Другою в цьому рейтингу з величезним відривом іде опозиційна платформа «За життя». В цілому по Україні це 11,4%, Захід – всього лише 2%, Центр – 6,7%, Південь і Запорізька область в тому числі 16,5%, найбільше дала Східний регіон – 35%. Третя позиція у Європейської солідарності. В Запорізькій області ця партія набрала 5,8% голосів, найменше дав Східний регіон. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у регіоні нашим південному взяла 4,2%, на Сході – 2,7%. Найбільше Західна Україна – 10% дала. Партія «Голос», яка в цілому по країні набрала 6,5%, на Заході взяла трошки більше від 14%, наш регіон дав 3,3% і найменше 2,1% дав Східний регіон. Ви можете переглянути ці дані також на сайті Національного екзитполу. А ми повертаємося до студії, і я маю запитання до наших гостей і прошу короткі відповіді. Як, на ваш погляд, чи прогнозовані були такі дані? Ну, з пані Олесі почнемо. Як на мене, в принципі, ці результати відповідають попереднім соціологічним опитуванням, які ми бачили протягом останніх тижнів. Тому я думаю, що результати цілком очікувані. Вони мене особисто не дуже здивували. Пані Наталя, що скажете? У мене також не було нічого неочікуваного. Інше питання, чи задовольняють особисто мене такі результати або не задовольняють. Але, в принципі, саме як журналісти, як люди, які стежили за розвитком ситуації, за тими технологіями або тими повідомленнями, які з'являлися у засобах масової інформації або у соціальних медіа, нічого неочікуваного не сталося. Тобто ми так і думали. А що думає з цього приводу пан Костянтин? Ну, де результати деяких партій відверто здивували. В принципі, що стосується соціології, то в нашій країні це більше маніпулятивна технологія. Зокрема, одна зі згаданих вами соціологів, вона є упередженою проти деяких партій, вона завжди їм занижує в декілька разів. Можливо, це і зіграло свою роль. Що стосується трійки переможців, ну, в принципі, результат закономірний, і він... Перш за все, це результат тих 5 років, які ми прожили. Оце от фінальне відображення тих 5 років, які ми прожили. Зрозуміло. Пане Роман, що ви скажете? Ну, так само. Я так і кажу, що, по суті, у нас на президентську кампанію відбулася революція, але така революція без зброї, там, без якогось там насилля. Сформувався якийсь такий запит. От у нас працювала така дуже потужна машина, яка прокачувала наше суспільство. Запит на щось таке ось, ну, нове. Якщо б, наприклад, Святослав Вакарчук заявив ще там 15 грудня, що він йде на президентські вибори, він би став от тим самим таким, розумієте, амбасадором бренда оцього от напрямку, так, на суспільство. Ось вони вимагали якісь там нових облич. І ніхто там не питав себе, що в парламенті 2/3 це нові обличчя. Ну там Ярош, Козак, Гаврилюк, що вам ще знайти? Які вам ще новіші обличчя? Так? Ні, там ще, бо щоб такі нові, щоб ми там всі здуріли. Ну ось ми зараз отримали. І дійсно під цей запит, ви ж розумієте, що суспільство, воно дуже інертне. Поки вони ще будуть переварювати пана Зеленського, але ж я кажу, на жаль, що тим, от я кажу, от лідером громадської думки зараз у державі, так, є пан Зеленський, він там опинився. Не якийсь там полковник, який пройшов, там, я не знаю, там дуже багато там поранений, і він став от тим новим обличчям. Або якийсь там нобелівський лауреат. Ні. Отак от трапилось. Він перший підняв руку, сказав, можна я. І все суспільство пішло за ним. А далі ніхто не прогнозує, тому що навіть 90% опитуваних, вони в очі ніколи не бачили свого мажоритарника. Я
зараз не кажу за список, так, партії «Слуги народу», ну це дійсно так. Я зараз кажу за мажоритарників, що замість цих людей можна було ставити таких, я не знаю, пачки рубероїду, і вони виігрували. От, там взагалі, ну, прізвище не має значення. Проводили дослідження у Сумах, ставили там від «Слуги народу» Чикатіло. Ну, всі розуміють, що це маніяк, але питають, коли, від якої він партії, «Слуга народу», пішов. Ну, вимишлений образ, його не існує, але він виграє у всіх. Навіть якщо проти нього ставити існуючи Тимошенко, там Тягнебока існуючого, Тягнебок там взагалі не взлітає. От Тягнебок із соціалістом, ну, соціалістами, так, виграє маньяк Чикатіло. І це не стосується, кажу ще раз, держави, це стосується інформаційної безпеки держави, інформаційної політики. Через екрани ТВ настільки зґвалтували наше суспільство, от всунули йому це про якісь там «всі варують». Я нічого не можу розуміти. Я виходжу на вулицю, блін, у мене нові дороги, нові дитячі садки, нові будинки, все щось, ну, все щось лагодять, все щось роблять. У мене особисто в моєму домі, у моєму під'їзді, ну, я захожу, у мене картини висять. Хто ж ворує, коли все, ну, прогрес на порядок у нас іде в державі, але всі пане ворують, Романе, злочинна влада. І ви розумієте, ми... от ми сформували оцей тренд, а далі ми, от таке сформувалося там, розумієте, така от дира, і підпихують туди все, що завгодно. Тобто ви не прогнозували такого результату? Я не прогнозував по мажоритарним округам. У них не вистачало часу, вони кинули людей, ну, так от, будь-які. У них навіть от ті агентства, які зрозуміло, підготували, ми ще про це поговоримо. Ми це проговоримо ще. Я просто хочу нагадати, що ми взагалі торкнулися теми виборів в Україні, а збиралися поговорити про вибори безпосередньо в Запорізькому регіоні. І перш ніж ми перейдемо безпосередньо до цієї розмови, я хочу нагадати, як у нас тут у студії відбувався цей процес. Я хочу вам сказати, що ми провели тут 22 години 18 хвилин, порахували все до хвилини. Це була дуже напружена робота. Ми проводили співбесіди з кандидатами. Ну, ми, це в першу чергу пані Наталя. Ні, тут проводила. Тут, насправді, це дуже велика командна робота. Я, скажімо так, була більше обличчям, мабуть, проекту, бо працювала вся команда, і там 22 години 18 хвилин співбесід. Ми тут не порахували ту годину 20, яку ми провели з Лесією Лапіковою, коли вчилися читати, власне, Програми партії і, відповідно, так само програми кандидатів. Тому загалом 23-38. Отак. Ну, я нагадаю, що в мажоритарних округах у нас було зареєстровано спочатку 126 кандидатів, потім 8 знялися. Давайте ми зараз згадаємо трошечки, як це все було, і як наші шановні друзі брали участь і допомагали нам. Будь ласка, нагадайте нам. Від 75-го балотуються 13 кандидатів, кількох із них ми запрошували сьогодні до студії. Як можна проголосувати законопроект про повернення капіталів з офшорів? Це має бути якимось примусовим поверненням? Ми забираємо якісь чиїсь гроші, бо офшори, насправді, це ж країни з іншим оподаткуванням. Ну, вже це постійно обговорювалось, навіть за 5 років каденції Верховної Ради нашої України. От, і постійно у нас є або податок на вивід капіталу, або ми розмовляємо про якісь повернення. Ну, ви ж бачите, без дискусії навіть з товариством, з міжнародною спільнотою, у нас взагалі немає механізму, як на це впливати. Чи не могли б ви прокоментувати, які з цих положень можуть насправді бути дієвими і які може втілити народний депутат України? Ну, перш за все, ми повинні відштовхуватися від того, що записано в законі України про статус народного депутата. Він може подавати проекти законів України, постанов Верховної Ради, які регулюють чи інші питання. Єдине, от у мене особисто питання до Євгена Балицького. Він уже не першу каденцію народний депутат і навіть був представником більшості. Що йому заважало це зробити за минулі каденції? Треба спочатку зважати на те, чи є у тексті незнайомі слова, заскладні слова, слова, які можуть бути незрозумілі для певних категорій населення, наприклад, для молоді або до людей похилого віку.
віку, які можуть не розуміти певні терміни, які прийняті наразі в певних політичних колах. Якщо такі терміни, такі слова є, це що означає і що з тими робити словами? Якщо є велика кількість незрозумілих слів, є велика ймовірність, що програма створена трохи популістично, і партія хоче здаватися трохи більш зрозумілою, трохи більш сильною, ніж вона є насправді. Ідеальна програма має бути зрозуміла кожному, кожній людині, в незалежності від її рівня освіти, соціального статусу, бекграунду тощо. Ось десь приблизно так все це й відбувалося. І я зразу маю питання до вас, пані Наталя. Ви, як ніхто інший, вивчили досконало 126 програм... 121, так. Всіх депутатів. Але, на жаль, не всі депутати, які ми запрошували всіх, команда запрошувала, не всі прийшли до нас на співбесіду. От як ви думаєте, чому так сталося? Ну, ми мали офіційні відмови з поясненнями, офіційними поясненнями, немає часу, дуже коротка кампанія, нам краще зустрічатися із виборцями, або хтось відверто казав про те, що ми не хочемо приходити на програму, де не буде топ-спікерів. Серед топ-спікерів називали або чинних депутатів, або лідерів громадської думки, або лідерів регіону, про який ми говорили на програмі. Також зазначали, що не цікаво, без пояснень якихось. Ну і були партії, як, наприклад, опозиційний блок, якому не потрібно ходити на Суспільне, тому що в них є в місті і в області власні телеканали. Тобто вони були реально не готові до холодного душу. Навіщо, якщо можна прийти на іміджеве інтерв'ю на будь-який інший приватний канал, і тобі поставлять правильні запитання, де ти будеш виглядати гарно, репрезентабельно і так далі. Тому багато хто з цих причин відмовлявся. Крім того, все ж таки не треба забувати про те, що під час цієї кампанії було чимало технічних кандидатів. І зараз говоримо і про одного людей з однаковими прізвищами, ім'ями і по батькові, і про людей, які виступали і висувалися як люди від громадської організації «Слуга народу» або від громадянського руху «Слуга народу». І це ми все прекрасно розуміємо, що це технічні кандидати, яким не потрібно приходити доносити свої ідеї, їм потрібно просто відняти трішечки голосів від власне політичної партії «Слуга народу». Ну і таких людей також було достатньо на кожному окрузі. Вони не те, що відмовляли нам, вони часто не виходили на зв'язок, вони або не відповідали на телефони, або не брали, скидали, як тільки чули пропозицію прийти в ефір. Тобто ось таку мали картину. Реально було дуже складно знайти і закликати людей, і переконати їх в тому, що виступати на Суспільному і доносити свої програми – це потрібно. І все ж до нас приходили кандидати, висловлювали свою позицію. Нас чули наші телеглядачі. І радіослухачі. І радіослухачі так само. І я хочу запитати у експертів, на вашу думку, насправді така програма допомагає зробити усвідомлений якийсь там виважений вибір? Пані Олеся? На мою думку, наразі наше суспільство ще не готове орієнтуватися безпосередньо на ті речі, на які орієнтується суспільство в розвинутих демократіях. Мені здається, що нинішні вибори все-таки більше стали змаганням маркетологів, змаганням певних брендів, певних логотипів, певних маркетингових стратегії, скажімо так, різних партій та кандидатів. Але, на мою думку, нас все-таки треба рости. Нам треба привчати електорат до того, що потрібно робити вибір зважено, потрібно розбиратися у минулому свого кандидата, потрібно розбиратися у документації, у тому, як відбуваються вибори, як вони проходять технічно, навіщо потрібні ті самі програми. Тобто, можливо, станом на зараз ці програми, ці наші спічі, наші розмови, вони не мають суттєвого впливу на електорат, на виборця. Але це зерно, яке ми закладаємо на майбутнє.
Я маю велику надію, що разом з нашою системою освіти, з нашою системою інформаційного розвитку суспільства, врешті ми зможемо створити достатньо умов, достатньо гарні умови для того, щоб люди змогли, скажімо так, навчитися правильно підходити до виборів. Дякую вам. Пане Костянтине, ваша думка з цього приводу? Без сумніву, такі програми потрібні, особливо коли в них приймають участь безпосередні кандидати, тому що не всі виборці можуть потрапити до них на зустріч. Але я думаю, що запоріжці люди розумні, вони робили свій вибір, теж виходили на вулицю, тільки вони бачили зовсім іншу картину результатів життя, вони бачили, вони аналізували, вони розуміли, що нам заявляли про 144 реформи, а от де вони ці реформи? От, наприклад, я, готуючись до передачі, подивився, нам розповідали про реформу судової системи. Україна в міжнародному рейтингу незалежності судової влади обвалилась до 117 місця. Нам розповідали про реформу верховенства права, до 104 місця обвалилась. Нам провели купу антикорупційних реформ. Україна ввалилась до 106-го міста в світі по антикорупційному контролю. Нам розповідали про фінансові і банківські реформи, а ми ввалилися до 117-го місця в світі. Нам розповідали про макроекономічні реформи, а ми впали до 131-го місця в світі. По індексу людського розвитку ООН Україна опустилась на 90-те місце в світі. В рейтингу глобальної конкурентної спроможності країн за 5 років ми піднялися до 120-го місця. Люди просто виходили на вулиці, все це бачили, люди отримували платіжки, які їм присилали. І багато хто, навіть ми пам'ятаємо на президентських виборах, одне з таких гасел було знизити тарифи. І люди пішли за це, проголосували. Тому що на сьогоднішній день, ну, люди голосують гаманцем. Да, можливо, десь емоційно, але багато в чому вони дивляться і стикаються. Да, от, ну, я трошки не згоден з Романом, він каже, що він виходить, дивиться нові дороги. Я нещодавно їхав по Мелітопольському району, доріг я там не бачив. По місту Запоріжжя, будь ласка, біля Лахті, центр міста, там нема дороги, там калія, там скоро будуть трамваї ходити. А, ну, я не кажу, що щось не робилося. Ну, це ви щось говорите робилось про результати діяльності місцевого самоврядування. Що стосується вибори подачі інформації? Вибори до органів місцевого самоврядування нас ще попереду. Я думаю, але, вже буде невдовзі. Але це все результати тих реформ, які відбуваються. Тут таке питання підняли, які, що інформаційно там щось накачували, все погано. А в мене логічне запитання. Що 5 років робило Міністерство інформаційної політики, яке очолював кум колишнього екс-президента? Що робило це міністерство? Ну, окрім створення фабрики тролі і ботів. От що робило це місце? Чому воно не доносило хороші результати, без сумніву, деяких хороших реформ, ви які відбувалися? Ви маєте сподівання на те, що нова рада, нові обличчя в раді можуть щось змінити в цьому сенсі? Ну, звісно, я оптиміст. Я дуже хочу, щоб зміни відбувалися, і щоб Україна дійсно, ми найбільша нація в Європі, ми повинні посісти місце геополітичного лідера. Але проблема в тому, що, на жаль, частина переможців цих виборів, у них немає змістовних програм. А якщо немає програм, тоді про що звітувати? Хоча ми маємо приклад людини, яка обіцяла за 2 тижні закінчити війну, а потім вийшла і сказала, ну, вибачте, не вийшло, хлопці. Іловайськ, Дебальцево, Донецький аеропорт, десятки добровольців по тюрмам сидять, Медведчук в Мінську, Добкін в Верховній Раді, ну, вибачте, не вийшло. Тобто, можливо, на людей це вплинуло. Вони побачили цей рівень нігілізму, цинізму і абсолютно просто невідповідальності, ну, за свої слова. Сьогодні так само Медведчук у Мінську з Кучмою. А я хочу ще запитати пана Романа. Да, на жаль, щодо на жаль, у нас це не є тема нашої програми. От так. Я вам це, що вам і кажу. Ну, знову ця зрада. От зради я такий зараз от задоволений, що зараз у нас є Зеленський, парламент, монобільшість. І от всі ті питання Денису будуть от до парламента. І там навіть він, ну, ні на кого пальцем не ткне. І не скаже там, а я не зможу це зробити, тому там прем'єр не мій. Я не знаю, це не мої повноваження, все. У нас зараз абсолютна влада в руках Зеленського. От навіть та 100% абсолютна, оце руськомірська, така царська влада. І я тобі... А от... ви не відчуваєте небезпеки від того, що абсолютна влада? Дивіться, я відчуваю дуже величезну небезпеку. Ну, це тому, що оце люди з Києва.
встигли. От про ті самі дороги, так? Ну якщо Омелян б'є рекорд, це рекорд за всю історію неньки України. 6 тисяч кілометрів побудованих нових шляхів. Ну нащо там згадувати про той клятий Мелітополь, от куди взагалі Господь ніколи не дивиться, так? От, коли 6 тисяч... Ну, да, 6 тисяч, 6 тисяч. У нас цей рекорд є фейковий. Я їду в Дніпропетровськ, там автобан. Я от виїду зараз на у нас проспект Перемоги, там автобан. От мені дуже подобалось, як страна наша пройшла шлях за ці 5 років. Я знаю дуже багато критиків всіх реформаторів, але ми стосовно нашого питання. Дивіться, я був дуже вражений, коли я прийшов на телеканал, я опинився один у студії, і я коментував програми всіх мажоритарників. Так, для мене це було настільки дико, я ніколи не пам'ятаю. Я з 1998 року я займаюся постійно моніторингом виборчих кампаній. Через те, це важлива була робота. Це дуже важливо. Я ж кажу, от ми зараз казали за тих слуг народу. Ну добре, там якісь технарі, якісь там фейкові кандидати. Але у нас аутентичні слуги народу, які представлені від цієї політичної сили, от, їх ніхто ніколи не знав і ніхто ніколи в очі не бачив. Ви ж слуги, прийдіть. Вам пропонують безкоштовно. Навіть от згадували про там опозиційний блок. Так, я перепрошую, але секунда ефіру на цьому каналі, якщо я, наприклад, із політичної партії прийшов, оформлю з ними договір, стоїть приблизно 100 гривень. Секунда. Вам тут дають безкоштовний ефірний час. Чому, народ, чому я в студії? Оце ставлення до вас. Оце до вас отака повага тих слуг народу, яких ви зараз обрали. І питання, що що зміниться? От, пане Денисе, оптиміст. Ну, зрозуміло, от, а ваша позиція, що я кожний я. Народ от, гідний. Денис, це твій брат. Гідний свого уряду, я зрозуміла. Я песиміст. Я взагалі я не бачу у парламенті, ну, принаймні, ті люди, які туди потрапили, я все ж таки, або я така людина консервативна, я більше голосую сюди за людей, ну, як технократів, от, а не за якусь емоцію і за якийсь там, я не знаю, там тренд, який зараз от існує у нас у суспільстві. Зрозуміло. Ну, я хочу звернути вашу увагу на те, що щоб зробити свій усвідомлений, виважений вибір, то треба мати ж якісь умови для цього. І давайте послухаємо пані Зінаїду Бойко, це керівниця апарату Запорізької обласної державної адміністрації, яка була відповідальна за організацію цього процесу. Покажіть нам, пані Зінаїду, будь ласка. В Запорізькій області було сформовано 9 округів і 9 окружних комісій в повному обсязі, згідно постанови Центральної виборчої комісії, тих норм, були забезпечені відповідними приміщеннями, відповідним обладнанням, меблями, всім, що необхідно для роботи, для виконання своїх службових обов'язків. Крім того, в області було створено 1126 виборчих дільниць і дільничних виборчих комісій, які теж були забезпечені відповідними приміщеннями, відповідними меблями, організаційною оргтехнікою. 4 виборчі дільниці з 1126 були створені на тимчасовій основі. Вони були створені в слідчих ізоляторах та інших закладах, які потребують саме створення спеціальних виборчих дільниць на тимчасовій основі. А сьогодні, підводячи підсумки, ми можемо сказати також про те, що наші державні реєстри виборців, які працюють в кожному районі і в містах Запорізької області, вони підготували та вчасно передали на виборчі дільниці списки виборців, як попередні, які були передані до 9 липня на виборчі дільниці, так і уточнені 18 липня наші виборчі дільниці отримали і іменні запрошення, і списки виборців. Ми повинні розуміти, що ті заходи, які необхідно реалізовувати вже зараз, ми повинні розпочинати цю роботу. В тому числі і для створення умов для кожної людини, в тому числі і людини з інвалідністю.
послухали, почули пані Зінаїду. І я зразу хочу запросити вас послухати ще представника опори щодо порушень на цих виборах. Будь ласка. Які були зафіксовані. Спостерігачами громадянської мережі «Опора» не було помічено системних та грубих порушень, що могли суттєво вплинути на волевиявлення виборців. Відповідно, голосування, саме процедура голосування та підрахунку голосів відбувалася в більшій мірі з дотриманням виборчих процедур і згідно вимог законодавства. Але, звичайно, це не говорить про те, що не було взагалі жодних порушень. Нашими спостерігачами фіксувалися порушення. Порушення як протягом голосування, так і порушення вже під час підрахунку безпосередньо голосів. Що варто відмітити? Якщо порівнювати з президентською кампанією, інтенсивність саме агітаційної кампанії кандидатів була набагато вищою. Але якщо ми будемо говорити про день виборів і саме про такі моменти, наприклад, як фотографування бюлетенів, як голосування без відповідних документів, то варто відмітити, що в рамках виборів до Верховної Ради, зокрема, дня голосування, таких моментів було відмічено менше нашими спостерігачами, що не може радувати. Так? І варто сказати також про ті порушення, які нами було зафіксовано. Зокрема, варто звернути увагу на перебіг і наявність агітації в заборонений період. Тому що одним з найбільш типових проявів агітації, я би сказав, точніше, прихованої агітації, ми всі могли бачити як в місті Запоріжжя, так і в межах Запорізької області. Але, на жаль, ті звернення, що до нас надходили, знаємо, і до поліції звертались щодо наявної агітації, вони не вкладаються в правові норми, відповідно, згідно права і в межах законодавства його не можна трактувати як агітацію, відповідно, не можна притягнути до відповідальності тих осіб, які розміщували, або тих, які притягували. Ну, а зараз безпосередньо давайте переглянемо, які ж результати. Попередні результати ми маємо на поточний момент в округах Запорізької області. Я прошу показати, це сайт ЦВК станом на 18 годину сьогодні. От ми бачимо 74-й округ, перемагає представник політичної партії «Слуга народу» Геннадій Касай. Друга позиція у представника опозиційного блоку Ігоря Чумаченка і на третім позиції «Опозиційна платформа за життя». У 75-му окрузі також перша позиція у політичної партії «Слуга народу» Суха Роман – 44%. Друга позиція – Кальцев Сергій, «Опозиційна платформа за життя». Третя позиція – Віктор Бусько, політична партія «Опозиційний блок». 76-й округ, будь ласка, це знову «Слуга народу» партія Шевченко Євген. На другій позиції Анатолій Постовар, «Опозиційний блок», і Ярмащук Микола, «Опозиційна платформа за життя», третя позиція. 77-й округ. 77-му також перемагає на першому місці «Слуга народу», там Сергій Штепа. Можемо переглянути, що це дуже такий, напружена була боротьба, бо тут друга позиція, і вона і триває допоки. Тут на другій позиції В'ячеслав Богуслаєв, який вже скільки років поспіль представляє у Верховній Раді округ і нашу область. І на першій позиції знову ж таки представник партії «Слуга народу» Сергій Штепа. Третя позиція у «Опозиційної платформи за життя». 78-й округ, Бердянськ. На першій позиції на поточний момент Олександр Пономарьов, «Опозиційна платформа за життя». Друга позиція у Віталія Боговіна, політична партія «Слуга народу». І третя позиція теж у Боговіна, але Василя, самовисування. Напружена дуже там ситуація, будемо за нею слідкувати. 79-й округ, перша позиція у представниці партії «Слуга народу» Юлії Яцек, 39, з половиною трошки більше відсотків. Друга позиція у представника до недавнього часу чинного народного депутата Володимира Бандурова, представника «Опозиційної платформи за життя». І третя позиція у представника «Опозиційного блоку» Юрія Коробова. 80-й округ. Це місто Мелітополь і район Мелітопольський. На першій позиції чинний мер
міста Сергій Мінько, друга позиція у до недавнього часу чинного народного депутата Євгена Балицького, теж самовисування, третя позиція Дмитро Гладкий, політична партія «Слуга народу». 81-й округ, перша позиція знову «Слуга народу», Павло Мельник, на другій позиції аграрна партія, вперше за всі округи вона виривається на другу позицію, Олег Каліман. І третя позиція у політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Сергія Валентирова, чинного допоки депутата Верховної Ради. 82-й округ, Марина Нікітіна, «Слуга народу», друга позиція у самовисуванця чинного народного депутата Вадима Кривохатька, і на третій позиції «Опозиційна платформа за життя» Володимир Люцьканов. Оце отакі результати на поточний момент, вони попередні. Я нагадаю, що офіційно всі результати будуть оприлюднені до 5 серпня, от не пізніше, а ми поки що маємо такі результати, і я прошу вас прокоментувати все, що ми почули від пані Зінаїди, від пана Андрія, і те, що ми побачили результати. Ну, по традиції, почнемо з пані Олесі. Дякую. Ну, насправді, коли я дивлюся і на результати голосування, і на аналітику стосовно правопорушень під час передвиборчої кампанії, у мене в голові є лише одне питання. Як люди взагалі можуть обирати тих людей, які свідомо порушують чинне законодавство під час передвиборчої кампанії? Ми знаємо багато прикладів. Я не буду називати конкретно, люди можуть, але... про це не знати, пані Олеся. Вони можуть не знати законів, по-перше, так само. Ну, насправді, я думаю, що кожен з нас чув про закон щодо Дня тиші. І це вже мало б насторожити людей, коли вони чують агітацію у День тиші. Тим паче, я думаю, що всі розуміють вартість бігбордів, які розкидані по місту. Я думаю, що всі люди розуміють вартість ефірного часу, про який ми сьогодні говорили. Це все те, що близьке нашим людям, це конкретику стосується закону. Ви можете ім'я назвати, прізвище, я, насправді, можливо, не хочу політичну зараз... силу? Я не хочу називати політичні сили, але всі ми бачили стан Запоріжжя перед виборами. Я думаю, що можуть зрозуміло глядачі зрозуміло самі зробити. Пані я Наталія, можу назвати, власне, ситуація, ну, вибори в мажоритарних, в одномандатних округах, для мене оце дійсно справжня несподіванка, тому що я розуміла, що «Слуга народу», партія – це бренд, і голосувати будуть саме за бренд. Але я не думала, що 7 з 9 округів будуть округами саме, які висунули кандидата від «Слуги народу», і де «Слуга народу» перемагає. Саме по мажоритарці, да. Більше того, мені дійсно було і досі дивно, чому цей тренд зберігся, коли представники політичної партії не виходять на контакт із засобами масової інформації, і тим не менше про них створюється якийсь позитивний імідж в уявленні тих самих виборців. Бо жоден представник від політичної партії «Слуга народу» до нас так і не прийшов. Ну, це багаторічна ретельна праця. І тут ситуація, так, і тут ситуація дійсно, от це те, що дивно. Також, в принципі, мене не дуже дивують позиції друге-третє місце, особливо в тих регіонах, які ми вважаємо аграрними. Звісно, ми бачимо Калімана, тому що це відомий один аграрна партія на другій так, позиції. Так, але це великий латифундист. І Кривохатько на другому місці, також людина, яку ми можемо назвати латифундистом. Тобто тут, ну, не такі вже великі в мене здивування насправді. Чому мене також, як і Олесю, дуже цікавить, чому люди не продовжують голосувати за ті партії, які порушують закон. Хоча «Опора» розказує про те, що насправді вони можуть скласти акт, але вони не можуть сприяти тому, що політичні партії або їхніх представників притягнуть до відповідальності через те, що плакати «Голосуй за номер», це «Підтримай номер один», «Команда Буряка» або «Зробимо їх разом». Це ті бігборди, які висіли в Запоріжжі, в Запорізькій області і 20-го, і 21-го безпосередньо в день голосування. І навіть сьогодні. І досі сьогодні продовжують висіти. Чому їх не можна притягти до відповідальності? По-перше, тому що немає вихідних даних, хто замовив.
скільки замовили, хто, з якого фонду це оплачувано. Зрозуміло. Тобто, і відповідно, якщо ми не знаємо, хто оплачував, можливо, це умовно кажучи, як це виправдовує таких, ну, такі порушення, можливо, це якісь активісти вирішили підтримати, або їм просто подобається цифра один, до і речі, вони вирішили. Про підтримку. От мене питання до пана Костянтина. От на ваш погляд, чому у нас на других позиціях, здебільшого, партія «Опозиційна платформа за життя»? З «Слугою народу» все зрозуміло. Як ви думаєте, що це за феномен такий? Ну, для них це базовий регіон, в принципі, як і весь Південний Схід. Вони, у них треба віддати їм належне, дуже сильна команда в плані виборів. Вони це показали на президентських виборах. Що стосується опозиційного блоку, ну, мені здається, вони зробили декілька таких суттєвих помилок, які знизили їхні рейтинги в очах виборців. Це, я думаю, що це насамперед, можливо, одна з таких помилок – це просто реклама, яка, від якої ти не міг ніде сховатися. Де б ти в яке вікно не виглядав, на тебе дивилися усміхнені хлопці, да, з команди «Буряка». Але насправді, щоб такого не було, і ми не розглядали ці проблеми, треба… Ми говоримо не про опозиційний блок. Ні, я кажу взагалі про агітацію і так далі, то треба просто-напросто заборонити платну політичну рекламу і дати чітке визначення. Тоді таких проблем не буде. В день тиші прихований. Тут, ну, в принципі, парадокс навіть не в тому, чому на другому, третьому місці опозиційний блок, опозиційна платформа за життя і опозиційний блок. Я думаю, що все ж таки український і запорізький виборець в тому не є винятком. Ми голосуємо емоційно. Ми дуже емоційні люди. І тому, коли ми бачимо щось, що виступає за життя, у момент, коли йде війна, ми проголосуємо за життя. Я думаю, що в більшість, або, ну, може, не більшість, але певна людина... Ця думка має право на життя. Я хочу ще послухати пана Романа. Я більше погоджуюсь з паном Костянтином, тому що це базовий електоральний такий, розумієте, тут округ, і тут Янукович перемагав. У нього тут скільки там відсотків? 78%, ну, практично абсолютна більшість. Його тут висували в президенти. Так, так, і не в Донецьку, не в Северодонецьку. Тобто все в певній мірі вотчина. Да, і вони постійно про це тараторять, що там, де розмовляють російською, це наші, і вони там, ну, забили свої світ, такі розуміють. На жаль, наш час вичерпний. Ні, так, а у мене питання з приводу порушень. І вже Вже не маємо часу. Я думаю, що ми ще поговоримо про це у наступному ефірі, бо офіційні висновки ми отримаємо 5 серпня. І невдовзі, протягом місяця, має нова Верховна Рада приступити до своєї роботи. Маємо ще поговорити про те, які будуть коаліції спрогнозувати, які будуть прем'єр-міністри. Тому я завчасно вас запрошую. А з нашими телеглядачами я прощаюсь. На все добре. Слідкуємо за перебігом подальших подій.